Чому дитина може сутулитися? Внаслідок того, що її мозок не відчуває ділянки, в якій вона сутулиться, він може не розуміти, що там треба вмикнути м'язи. Я вам раджу такий лайфхак. Беремо м'ячик і робимо простукування м'ячиком по ділянці, де дитина сутулиться. І потім робимо такий масаж. Підходимо до стінки, вкладаємо м'ячик собі між лопаток і прокатуємо м'ячик, снабжаючи м'язи киснем та вмикаючи рецептори м'язів, відповідальних за втримання лопаток та спинки у правильному фізіологічному положенні. Будьте здорові!